Витікання стічних вод із трубопроводу. 11 лютого стався порив каналізаційної труби, яка сполучає першу та другу каналізаційно-насосні станції місцевих очисних споруд. На цій ділянці виявили порив трубопроводу. Зараз проводимо розкопки з подальшим ремонтом трубопроводу діаметром 325 мм. Ремонтні роботи, до яких одразу приступили майстри комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», на життєдіяльність населення жодним чином не впливають. Проте полагодити трубопровід, за словами спеціалістів, потрібно негайно, адже він відповідає за утилізацію стічних вод. Якщо ми не зробимо цю трубу, не відремонтуємо, то нікуди буде дівати стоки з міста, побутові стоки. Тому цей трубопровід – дуже важлива ділянка. Для ліквідації пориву комунальники залучили усю необхідну техніку та фахівців. Діє назначено нас екскаватор, екскаваторщик, два слюсера і електрогазозварювальник. Ускладнені роботи тим, що ви ж бачите, ми тут розчищали, трубопровід проходить по заросшій території деревом. Да. І ми зараз перед цим, як його робити, ми його розчищаємо, щоб екскаватор міг заїхати сюди, розкопати, провести розкопки. Виконувати ремонтні роботи майстри «Прилуки тепловодопостачання» продовжили із ранку 12 лютого. Повністю ж ліквідувати порив планують до кінця робочого дня.